У Хмельницькому попрощалися з двома військовослужбовцями, які добровольцями пішли на фронт. В обласному центрі побільшало безпритульних тварин, які заходи запровадять у місті. Повертають кошти. У Чемеровецькій громаді благодійники компенсують гроші за оренду житла певним категоріям переселенців. 52-річний військовослужбовець Володимир Рибак пішов на війну з 24 лютого добровольцем. Односельчанка Оксана каже, він був патріотом своєї держави. Володю знаю з дуже чудової сторони. Він був чудова людина, чуйна, добряча. А захисником ще з малочку пам'ятаю, він не дав дівчат обідати нікому в селі. Взагалі, і батькам дуже завжди допомагав. Такого дня не було, щоб він не приїхав. Мамі, татові не допоміг. Скрізь він перший був. І в горі, і в радості. Завжди він був і допомагав. Ми жили на одній площадці, ми жили як в одній сім'ї. Він дуже добрий був. Але Господь забирає завжди самих лучших. У міській ритуальній службі загиблого відспівали військові капелани. Господи, помилуй, щоб Господь оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Поховали Володимира Рибака у селі Михайлівка. Сьогодні попрощалися ще одним військовослужбовцем Вадимом Рудим. Чоловік 1974 року народження, був учасником АТО ООС. На початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України на війну пішов добровольцем. По 19 років нам було. І він позвав, каже, дівчата, ще однокласницю мою, його сестра була двоюрідна, і хлопці, що підемо під Кам'янець в пещери. Підемо. Вони нас освячували в спілеологіці, засунулись ми туди. Саме цікаве, що ми 8 вечора залізли в ці печери, а вилізли 8 ранку. Як прийшов час, я не знаю, ніби як в космосі. Засунулася таку, цих нас трьох дівчат в печериці, а самі десь в обхід пішли. Там можна пройти. Ми поки лізли, нас обмастили глиною, всі лиця в нас були в глині, це було освячення. Однокласниця Наталія згадує останню зустріч випускників. Цей рік з ним не спілкувалася, на жаль, але 2 роки назад ми святкували у нього вдома. День зустріч випускників. У нас було небагато компаній, от вона зараз там. Він до себе додому позвав, ми приготували. Він такий був щирий, дуже весело провели час. Якби я знала, що це останній раз. Вадим Рудий був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Поховали загиблого на Алеї Слави, що в мікрорайоні Раково. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Загиблий захисник України Анатолій Горбаченко з Деражнянщини до повномасштабного вторгнення був інженером-конструктором і закінчив військову кафедру. Разом із сестрою, військовою лікаркою Ларисою Горбаченко з 2015 року проходив вишколи в добровольчій організації парамедиків-госпітальєри. В перші дні повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на фронт. В зоні бойових дій спочатку займався евакуацією поранених з поля бою, пізніше приєднався до збройних підрозділів. Загинув в поблизу Донецька 28 серпня. Мати військового, теж Лариса, пригадує, в останні години свого життя син був в гарному настрої і обіцяв, перемога буде за нами. Мам, тут так класно, пішли, хай бери на них. Він в такому хорошому настрої був. Мам, все буде класно, ми все одно їх переможемо. Я говорила з мамою по телефону, і до неї прийшли з військомату і сказали, що брата вже немає. Обставин я не знаю, надіюсь, колись дізнаюся. Дасть Бог, щоб хлопці його вижили, які з ним в підрозділі були. Можливо, тоді я з ним зможу поспілкуватися і дізнатися. Своєрідна дитина, можна сказати, був такий спокійний, хороший, послушний. Зі мною це кругом, це що там треба допомагати, завжди він був зі мною кругом. От. Я по роботі трохи більше багато займалася по роботі, то він так з Лоркою, вона з сестричкою, вона більше організація, як то кажеться, що там придумає, що треба сказати, що там треба, куди йти робити. Він послушний був, він, може, там боявся по криші лазити, войнушки грати на криші двохетажного дому. Обично вона організовувала, то я пішли, і буду собачу, значить буду собачу, на кришу, значить на кришу.
Він був як інженер-конструктор. Знаю, що робив щось там, горіхокол там якийсь робив, там він ізобретав там все його там, що робив. В нього дуже все то, точні такі ці всі розписи, все це все, він там все дуже вичисляв. Він дуже любить історію. І, напевне, ідеологічно він був більше підкований, ніж я. Він більше знав, де, хто, кого і чому потрібно забирати русню з нашої землі. Так сталося, почалася війна, він сам перед пішов в воєнкомат. Йому сказали, що йде в тероборону. Він тут в теробороні був по селі. Прийшли з воєнкомата, сказали, що їм треба на штаб інженера. Я кажу, це обов'язково. Нам дуже треба інженера на штаб. Я не стала перечити, мені треба було просити їх. Мені треба було просити їхати, йти, казати, щоб не ще їх. Ну, як мені син казав, він любив дуже історію. Дуже любив історію читати. Каже Толя якось, мам, знаєш, я перечитав історію, за всю історію, відколи Україна є, кожних 200 років, то росіяни, то хазари, там варяги, як там вони називалися раніше, вони мають напасти на нас, получити хорошенько, а потім приходять і розказують, ми ж ваші брати, ми ж хороші, чого ж ви нас не любите. Цей раз, каже, мама, буде так само. Повір, каже, ми їх виженемо звідси, вони тут не будуть. Станом на 15 вересня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 53 850 російських військових. Противник втратив 2193 танки та 4682 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 1295 артилерійських систем, 311 реактивних систем залпового вогню та 167 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 250 літаків, 908 безпілотних літальних апаратів, 215 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн – 3522 одиниці, спеціальної техніки – 120 одиниць. За 204 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 233 крилаті ракети. Цих двох безпритульних собак працівники підприємства «Спецкомунтранс» привезли з мікрорайону Ракове та заправки по вулиці Західноокружній на стерилізацію до Хмельницької міської ветеринарної лікарні. Поки одна очікує на свою чергу, друга отримує наркоз. Коли він подіяв, тварини переносять до операційної та починають готувати до стерилізації. Минулого року у Хмельницькому стерилізували 1100 безпритульних тварин. За 9,5 місяців цього року – 600, розповідає головний лікар міської ветеринарної лікарні Костянтин Завроцький. Прошлий місяць – 80, цей місяць буде 140, той місяць був 100. Ну, десь в районі до 1000, я думаю, цього року також буде. За словами Костянтина Завроцького, на стерилізацію до ветеринарної лікарні привозять від 3 до 6 безпритульних тварин на день. Там вони перебувають кілька годин. Їм ще зробили наркоз, стерилізують, їх завезуть в притулок. 150 тварин нині перебувають у собачому притулку стерилізаторі, що в мікрорайоні Дубове. 140 доживає там свій вік. 10 проходять реабілітацію після стерилізації, розповідає начальник центру поводження з тваринами комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Ченаш. Вчора от на вулиці Йологів були от наші хлопці, відловили дві собаки, зробили вакцинацію, прокіпсували. Вони відбудуть у нас дві неділі. Лікар зніме шви, дасть добро, і ми завеземо їх назад, де ми їх взяли. До 24 лютого у Хмельницькому було приблизно 3000 безпритульних собак, каже Олександр Ченаш. За його словами, зараз їхня кількість зросла. Чисельність, чого ще виросла така зараз безпритульність собак в місті, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми були свідками, коли їх йшли колони машин просто, в нас в Хмельницькому випускали цих тварин. Зараз ці собаки, коти, як кажуть, нам збільшили популяцію в місті Хмельницькому. Особливо дуже багато котів з'явилося.
Цьогорічна стерилізація безпритульних тварин у Хмельницькому взяла з міського бюджету 600 тисяч гривень, каже заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. На наступний рік ми хочемо більше коштів саме виділити під стерилізацію котів. Якщо раніше було, умовно кажучи, 90 на 10, то цей баланс орієнтовно наступний рік я хочу зробити, і ми це обговорюємо, 70 на 30. У Хмельницькому цьогоріч планували завершити будівництво нового притулку на вулиці Заводській і перевезти туди тварин із притулку стерилізатора у Дубове, розповідає Микола Ваврищук. Фактично було виділено близько 2 мільйонів гривень. Наразі закінчене будівництво адміністративно-побутового корпусу на території притулку. Ну і всі інші роботи заморожені. Ми перестали фінансувати цей проект зразу після того, як розпочалася повномасштабна війна. За словами чиновника, для завершення робіт у новому притулку необхідно приблизно 4 мільйони гривень. Там потрібно зробити вольєри, там потрібно зробити доріжки, під'їзну дорогу, там потрібно буде провести воду і каналізацію. Для нас основна мета все ж таки є, це збільшити кількість місць порівняно з тим притулком, який наразі є. Друге питання все ж таки перенести з того місця, тому що там місце не пристосоване під собачий притулок. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Яка показує того Харіку, я просто... 80-річна Марія Чернова, жителька Харкова, плаче, коли згадує рідне місто. Северна Салтка більше всіх пострадала, і в наш дім влетіла ракета. Іменно в квартиру визвали МЧС, вони витащили. Хорошо, що вона не здетонірувала. Жінка приїхала в Чемеровці до племінника, а той невдовзі втрапив в аварію і помер, розповідає його односельчанка Наталія Гончарук. За її словами, Марія Чернова вирішила повернутися в Харків. 16-й етаж, світла немає, води немає, там газу немає в цьому домі. І ми її запропонували до себе, і вона до нас приїхала проживати. У нас 7 чоловік в хаті. І хлопчик опікун, під опікунство в нас теж ми взяли собі, пошкода було. І бабушку взяли, і свікруха, і в мене хлопчик-інвалід 19 років, і проживаємо, і ще один син. Бабуся каже, живеться їй в родині Наталії нормально. Нормально, отношення нормальне і взагалі все нормально. Як будто не существує тої війни. Я забуваю просто моментом, я забуваю. Хочеться повернутися в свій город. Наталія каже, у бабусі Марії грошей з пенсії не беруть, але матеріально родині важко, тому звернулися по допомогу в Карітас. Кейс-менеджер цього проєкту благодійного фонду Зоряна Маташко розповідає, хто може отримати компенсацію за житло. Самотні люди, 60+, взагалі самотні, без дітей. Годуючі мами з дітками до 2 років. Одинокі мами, батьки, опікуни, які, бо такі є історії, що дітки під опікою з бабусями. Таку компенсацію мала б отримати і жителька Ізюму Валентина Сікун. Каже, вона опікунка 3 своїх внуків і їм важко матеріально і психологічно. Ми приїхали з погріба, 10 днів сиділи. Приїхали, в чому сиділи? Новенька в хаті осталась. Не могла заставити піти в школу, тому що нам було вдівати нічого. Та компенсацію жінка отримати не може, бо на орендоване житло його власник не має офіційних документів. Зоряна Маташко каже, бабусі-опікунці спробують допомогти та розповідає про цю допомогу. Оплату оренди житла протягом 3 місяців разовою проплатою. Настала сума. Про це проговорюється, прописується у договорі про те, що сума є сталою, з якої суми виплачуються податки державі обов'язково. А решту це вони обговорюють з власником. Таких угод, за її словами, заключили наразі 32 та мають кошти на 50 договорів. Переберуться втілювати черговий проєкт. Плануємо, маємо вже на то кошти, йдуть організаційні роботи, забезпечення людей паливним матеріалом, сіл, не газифікованих. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.